Вітаю, друзі! Як я вже зазначав на своїй сторінці Facebook, я піймав Сергія Притулу на цинічному піарі, на плювательському ставленні до людей. І назвав це фінішом кар'єри порядного кандидата. І зазначив, що після цього ганебного випадку до Притули зараз буде дуже багато питань від людей, які довірили Сергію свої кошти. Одне діло – передвиборчі перегони, та можна сказати – передвиборча конкуренція, але це зовсім інша справа, що стосується людей, та ще й сліпих людей, та коштів, що збирає сам Притула. Отже, Сергію, ти пройшов оту червону лінію, хоча можна тебе й зрозуміти, бо як ти вже зазначав, це ж незрячі, вони ж того всього не бачать. Це ж незрячі! Вони ж того всього не бачать. Але, Сергію, це побачив я. І це я покажу усій країні. 15 липня шоумен Сергій Притула на своєму каналі у ролику «Патреон. Куди пішли гроші?» звітує про зібрані гроші та виділення на ремонт у приміщення редакції УТОС. Це Українське товариство сліпих. Він виділяє перший транш у сумі 8 тисяч доларів. Притула зазначає, що ремонт буде у душовій, вбиральні, кімнатах гуртожитку. Також Притула зазначає, що загальна сума буде більше і що про всяк випадок в загашнику він залишає ще трохи грошей. Це ви щойно побачили душову та вбиральню у приміщенні, де працюють та живуть незрячі. В принципі, ремонтні роботи там мала би робити держава, місцева влада, профільне міністерство, але, як бачите, вже багато років руки їм не доходять. З іншого боку, я, в принципі, можу зрозуміти державних мужів. Це ж незрячі, вони ж того всього не бачать. Але ми бачимо і будемо виправляти, і будемо ремонтувати. І, до речі, якщо ви думаєте, що у кімнатах, де незрячі живуть, ситуація набагато краща, то, на жаль, ви помиляєтесь. Тут, в принципі, стеля почала жити своїм життям. Угу. Шпалери – це вже найменша проблема. Мій знайомий прораб вже склав приблизний кошторис ремонту, і сьогодні перша бригада приступила до демонтажних робіт. Я виділив з Патреону перший транш у розмірі 8 тисяч доларів для тих робіт, завдяки яким буде наведено лад у душовій, у вбиральні і у кімнатах гуртожитку. Думаю, що загальна цифра все ж таки буде більшою, тому про всяк випадок у загашнику ще залишив трохи грошей. І коли ми з вами доробимо те, за що взялися, я з великим задоволенням покличу вас на прийом виконаних робіт. Ми візьмемо торти, ми візьмемо компот, ми візьмемо шампанське, і ви, любі мої донори, зможете своїми руками помацати все те добро, яке ми зробили. Буду тримати вас в курсі. Далі Притула присилає видавництво сліпих свого прораба з бригадою, які обдирають все покриття зі стін в коридорі та житлових кімнатах, демонтують сантехніку, унітази та раковини в санвузлах. Все це швидко робиться ще в липні, і перший поверх УТОС залишається з голими стінами. Після цього бригада Притули кладе плитку на полу і стінах, робить підвісну стелю у душовій та санвузлі, робить дві сходинки на другий поверх та обшиває гіпсокартоном половину коридору та кімнату при вході в саму організацію. Зазначу, гіпсокартон придбало підприємство сліпих за свої гроші. Потім бригада зникає та більше не з'являється у приміщенні редакції. Отже, не відбувається нічого взагалі. Тим не менш, на своєму каналі 2 вересня Притула анонсує скоре завершення ремонту та свій приїзд до підприємства сліпих з тортиком та квіткою, тобто на новосілля. Ремонтні роботи там вийшли на фінішну пряму, і, як я вам і обіцяв, незабаром я проанонсую той день і час, коли прийти туди з шампанським і тортиками для того, щоб відсвяткувати оновлення тих приміщень. Ну, будемо святкувати квітку, як кажуть будівельники. Тиждень тому у передачі «Право на владу» я знов почув, як Притула розповідав про свою допомогу УТОС. І передивившись канал Притули, я таки не знайшов відео з обіцяним новосіллям. Туди з тортиком та квіткою вирішив з'їздити я. На місці з'ясувалося, що квітка та тортик зовсім не в тему. Отже, що ми маємо по факту на даний момент? Через те, що не працюють санвузли, душі, бо їх просто немає,
а приміщення знаходиться в непридатному після демонтажу стін стані, робота підприємства повністю паралізована. Житлові приміщення, де постійно зупинялись сліпі, які приїжджали там у відрядження або вирішити свої питання на операції або обслуговування, в непридатному стані, людям з обмеженими можливостями, по суті, нема де зупинитись та переночувати. Керівництво підприємства вимушено було влізти у величезні борги до друзів та знайомих, щоб закупити матеріали та винайняти бригаду для завершення ремонту. Дякувати хлопцям, що зараз працюють, бо вони працюють у борг, їм не платять. З ними домовились, що з ними розрахуються тоді, коли будуть гроші. Хоча до цього, а я маю на увазі до появи бригади «Притули», приміщення були хоч і в поганому стані, але вони функціонували. Тепер після так званої роботи бригади «Притули» нічого функціонувати, звісно, не може. Отже, наобіцявши «Золоті гори», «Притула» зупинив роботу єдиної редакції, яка випускає книжки та журнали для сліпих, та загнав підприємство у величезні борги. По суті, кинувши сліпих, «Притула» активно використовує цю тему у своїй передвиборчій кампанії. Розповідає, як він допомагає сліпим в програмі «Право на владу» на 1+1 та на своєму каналі. А в цей час бідні співробітники підприємства просто плачуть через те, що попали в таку безвихідну ситуацію та взагалі тому, що повірили шоумену. Я мінімум тричі бачив гіркі сльози співробітниці УТОС Валентини та намагався хоч якось її заспокоїти. Вона показала мені переписку Viber, в якій на протязі більше 2 місяців писала «Притулі» про це та про всі проблеми, які стосувалися роботи притуленої бригади. А «Притула» по суті морозився, все також обіцяючи приїхати з тортиком та квіткою. Остання така обіцянка була в останню суботу. «Притула» обіцяв приїхати в цей понеділок, тобто вчора, приславши голосове повідомлення, але так і не приїхав. Хочеться запитати Сергія Притулу, як йому спиться після цього, чи нічого його не турбує, чи для нього кидати інвалідів це нормально? Я хочу зазначити, що гроші, які виділялись на ремонт, це не особисті гроші Притули, а зібрані його підписниками, меценатами та простими українцями. В інакшому випадку я б навіть не підіймав це питання. Це життя, все буває. Сьогодні гроші є, дістав з кишені та допоміг. Завтра немає, ну то й немає. Допоміг, як кажуть, чим зміг. «Притула» заявив, що було передано з зібраних коштів на ремонт 8 тисяч доларів США. При цьому я, як людина, що менше року тому завершила ремонт дома, так і не зрозумів, а в що могло бути вбухано 8 тисяч доларів. Я звернувся до незалежних фахівців, що оцінили роботу та закуплені матеріали, які були використані бригадою «Притули». Вони кажуть, що це максимум 4 тисячі доларів. Жодних кошторисів, звітів не було надано нікому. Не керівництву підприємства, не громадськості. Куди тоді поділась решта грошей, вже не кажучи про зазначений «Притулою» загашник, не зрозуміло. Також незалежні фахівці оцінили вартість ремонту в цілому по всьому приміщенню, а воно дуже велике. Вартість матеріалів та робіт, тобто під ключ, він складає приблизно 1 мільйон гривень. Я звертаюсь до небайдужих, до тих, хто може допомогти підприємству вийти з цієї скрутної ситуації, в яку їх загнав шоумен та кандидат в мери Києва «Притули». Це картка «Приватбанку» та реквізити українського товариства «Сліпих». Хто може, прошу, допоможіть. Я також залишу їх в описі до цього відео. Звертаюсь до засобів масової інформації з проханням оприлюднити дану інформацію. Це також дуже допоможе розв'язати скрутну ситуацію у ТОС. За потребою всі факти вам наведуть керівники та співробітники у ТОС Наталія Щербань та Валентина Крамниста. Вони знаходяться за адресою місто Київ, вулиця Леоніда Первомайського, 7А. Друзі, хто не може допомогти коштами, прошу поширювати моє звернення. Це також дуже велика допомога.
Більш детально про цей випадок буде найближчим часом у наступному моєму розслідуванні. Щоб не пропустити, просто підпишіться на мій канал. Всім пока!